Привіт! Мене звати Патрон. Хоча, напевно, ви і так мене знаєте. Я щасливий пес, бо став популярнішим за всіх котиків з Ютубу. У звичайному житті я би бігав за м'ячиком, гавкав на білок і залицявся б до тієї джек-рассел-тер'єрки. Але у мене незвичайне життя. Я частина найсміливішої команди у Всесвіті. Мої друзі – вибухонебезпечні красунчики, які роблять усе, щоб люди змогли повернутися додому. А я їм допомагаю. Я шукаю вибухівку там, де її не бачать мої друзі. Міна мене не відчуває, бо я тримаю себе у формі. За день наша команда знаходить близько 2000 всіляких гранат, мін та снарядів. Інколи ми знаходимо там, де ніхто не очікував. Мої друзі шукають і розміновують. Знову шукають і знову розміновують. Але інколи стається... І тоді друзі не повертаються. Я дуже сумую за ними і сподіваюся, що на небі на них чекає смаколик. Я знаю, що скоро перемога, але до неї у нас дуже багато роботи. Ми зробимо усе, щоб очистити Україну від вибухівки. А поки ви важчі за мене, пообіцяйте не гуляти там, де ми ще не перевірили. Тримаємо хвіст пістолетом. Ваш патрон.